Давай, Мішо! Армата! Постріл! Телефон живий. Как вкусно пахнет. Это еще попача. Ты гулял? День нас обстреляли. Все горить. Просто все горить. Прильоти такі були, що це капець. Ще там горить. Ось його горить. Все горить просто. Все держимся, горить. Держимся. І от ця дозання була ціла. Це не обрушилося. Отак от. Прикидаю термічні бомби. Уже третя. Прекрасний вид з третього етажа. Тераса. Все погоріло. Ілюха вещи носить, загружає. Машини теж згоріли. Воронка, дивіться,